Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами я, Тетяна Кондрашевська. Сьогодні будемо говорити про те, як на Дніпропетровщині заохочують до вакцинації від COVID-19. У прес-конференції візьмуть участь Олексій Григорук, заступник директора Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації, та Олена Кузьменко, завідувачка відділення Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Вітаю вас у прес-центрі. Вітаємо. Тож, на сьогодні вже Дніпропетровщина увійшла в помаранчеву зону. Це означає, що Дніпро, місто Дніпро також в помаранчевій зоні, так? От це, напевно, питання більше до Олени. Питання щодо зонування областей відноситься до компетенції повноваженого органу. І відповідно до рішення Кабінету міністрів України є певні ознаки, за якими відноситься та чи інша область до певної категорії. Наша Дніпропетровська область з 23 вересня вже увійшла до помаранчевої зони. Дана категорія розпространяється на всю територію області. Дякую, Олена. Тож, Олексію, скажіть, будь ласка, яка зараз статистика, яка на сьогодні статистика по Дніпропетровщині тих, хто хворіє на ковід? Ви знаєте, кожен день ковід підростає, як кажуть в народі. Кожен день виявляють нових офіційно зареєстрованих випадків ПЛР, підтверджених від 400-500 до 700 випадків за сутку, за добу. Тому це значний приріст захворювань. Також збільшується кількість стаціонарних хворих. Зараз на стаціонарних ліжках нашого 21-го ковідного стаціонару знаходиться майже 1000 хворих з ПЛР підтвердженими тестами, тобто хворих на ковід. Це серед 3160 ліжок складає майже 30% стаціонарних хворих. Зріст наявний, зріст такий, що це є одним з індикаторів, показників, який загнав нас у помаранчеву зону. І хочу ще наголосити на тому, що кількість людей серед госпіталізованих, це дуже важливо, 92-93% – це люди невакциновані. Тобто ми вже бачимо реально, що COVID-19 – це хвороба, це пандемія невакцинованих людей. Тому запрошую всіх на наші пункти щеплення, працюють мобільні бригади, працюють центри вакцинації. Вакцини в достатній кількості, вакцини багато, вона зареєстрована, сертифікована, вона надійна і безпечна. Олексій, ви як сказали, от саме цей відсоток, це, напевно, таке найбільше заохочення людей, щоб вони все-таки приходили і отримували щеплення. Так, я думаю, що це дуже мощний, такий потужний мотиваційний момент для того, для тих, хто ще сумнівається до тих пір, що вакцинуватися чи не вакцинуватися. Люди добрі звертаються ще раз, 92-94% хворих в стаціонарах, які тепер вже будуть на кисні, в ліжках, в ковідних базах, це люди, які не вакциновані. Олексію, а скажіть, будь ласка, от ви сказали, що на сьогодні 1000 хворих знаходиться на стаціонарному лікуванні. 969. Якщо дивитись, порівнювати зі статистикою, наприклад, літніх місяців, то наскільки менше було хворих? Ну, в нас були такі стаціонари, що зовсім звернули працю на ковідних ліжках, тому що хворих не було. Взагалі не було там і Першотравенськ, Павлоград, Нікополь. Були такі періоди, щасливі для нас, для медичних працівників, для всіх ковідних баз. Але, на жаль, ми бачимо, що тепер наступив осінній період. Я розумію, ми бачимо всі, що ріст буде подовжений, захворюваність буде підростати. І були місяці, тобто в рази зараз кількість захворюваних
збільшилось. Захворювання зростає щоденно. Навіть, наприклад, за минулу добу вже зареєстровано 889 випадків, що майже двічі більше, ніж попередня доба. І я хочу сказати, якщо на початку вересня ми реєстрували там до 200 випадків, то, як бачимо, згідно статистичних даних, то вже це близько 900 випадків за добу. І динаміка зберігається зростання. Також зросла і тижнева захворюваність майже на 90%. Тому ми прогнозуємо, що подальше зростання буде зберігатися, і той підйом захворюваності, який ми ще очікуємо, максимальний рівень захворюваності у жовтні та листопаді, вони будуть більшими, ніж у попередньому році. Олексію, скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз з вакцинацією на Дніпропетровщині і загалом в Україні? Який відсоток вакциновано? Ну, я з гордістю кажу, тому що я координатор з питань вакцинації, кажу, що ми перейшли таку лінію в мільйон вакцинованих на Дніпропетровщині. Це добрий такий потужна цифра, яку з великими проблемами, з великим навантаженням на наших медичних працівників, але ми подолали. Я скажу, що на всій Україні, на території всієї України, тільки місто Київ подолало цю цифру. Тобто ми в абсолютних цифрах, ми лідери по вакцинації серед регіонів України, в абсолютних цифрах, наголошую. І попереду Харківської області, Львівської, Одеської, тобто я порівнюю області, які можуть бути по цифрам, по кількості населення співпадати десь приблизно. Але у нас тенденція така, щоб збільшити кількість вакцинованих на 100 тисяч населення. За цими показниками ми на п'ятому місці, після міста Києва, Полтавської області і Київської області. Тобто нам треба ще підтягувати, це зараз десь близько 30% населення, а задача Міністерства охорони здоров'я – вакцинувати 70-80% населення, щоб досягти колективного імунітету, як кажуть. Скажіть, будь ласка, а яка ситуація зараз? Чи люди самі бажають вакцинуватися? От як з цим? Дивіться, двері наших медичних закладів відкриті. У нас створено за цей час 219 пунктів щеплення, 117 мобільних бригад, 30 центрів вакцинації населення. Це дуже великі об'єми, вони накривають всю географію Дніпропетровської області. Є наразі три види вакцини – Moderna, AstraZeneca, Pfizer, Comirnaty. Модерну ми використали, Коронавак. Тобто, ну, всі вакцини зареєстровані, йдіть, вакцинуйтеся. Тенденції такі, що на початку вакцинальної кампанії було дуже багато недовіри до вакцинації, дуже було багато питань. Потім з'явилися люди, які бажають, пішли колективні замовлення. Зараз люди йдуть. Залишились ті, хто ще коливається, але їх невелика кількість. Треба до них достучатися, і ми кажемо, йдіть, ми вас чекаємо. Хто саме коливається більше, молоді люди чи більш дорослі? Тут змішана категорія. І молоді, і дорослі, і є люди з освітою, і з вищою освітою, і з двома освітами, але коливаються. А яка ще може бути мотивація, як те, що я сказав, що всі хворі, майже всі хворі в стаціонарі, на стаціонарних ліжках – це невакциновані люди. Олено, скажіть, будь ласка, яким чином от саме зараз Дніпропетровщина заохочує людей для того, щоб все ж таки вони йшли і отримували вакцину від COVID? Ну, органи місцевої влади можуть самостійно вирішувати заходи, які можуть заохочувати громадян вакцинуватися. Наприклад, вже діють такі заходи, як безкоштовний проїзд в громадському транспорті, можна відвідувати там кінотеатри. Але я хочу звернути увагу... Це добрий приклад міста Дніпро. Так, це місто Дніпро завдяки. Але я хочу звернути увагу на те, що вакцинація – це в першу чергу це безпека вашого здоров'я та здоров'я ваших близьких. Тому треба над цим замислитися і вжити відповідні заходи, щоб отримати вакцинацію вчасно.
Олено, на сьогодні вакцинація від COVID-19 не обов'язкова в Україні. Але ж чи може таке статися, що для деяких категорій громадян вона все ж таки стане обов'язковою? Дійсно, на даний час вона не є обов'язковою, але є певні умови обмежувальні, які дозволяють, наприклад, освітянам, закладам освіти працювати там з 4 по 11 клас та вищі заклади лише за тих умовах, коли персонал щеплений на 80% та більше. Тому це перше питання таке, і на даний час розглядається питання щодо запровадження обов'язкової вакцинації для освітян і для органів місцевої влади. А коли, як ви гадаєте, це питання буде вже вирішено? Я думаю, найближчим часом будуть внесені зміни до законодавчих документів. Це категорії тих людей, які найбільш підвержені ураженню, тому що працюють в умовах. Це і медичні працівники, і заклади освіти, як вже казали, і ті інші, де багато скупичення людей. Олексію, то може ви знаєте статистику на сьогодні, скільки медичних працівників вже вакциновано в області або у Дніпрі? Ви знаєте, ми ставили завдання для своїх медичних працівників вакцинувати 90%, тому що перед нами ставили завдання Міністерства охорони здоров'я 80%. Тобто ми стараємося, щоб рівень був підвищений. У нас є медичні заклади, які вакцинували 100% своїх медичних працівників і своїх працівників, які працюють в закладах охорони здоров'я. Тому що тут йде річ не тільки про медичних працівників, а про інженерний там склад і таке інше. Але в цілому цифра – це близько 80%. Зрозуміло. Олексій, от ви казали, що в стаціонарі більшість, набагато більшість, майже 90% це ті, хто не вакцинований. А якщо дивитись, розглядати загальну кількість захворівших на ковід, то яка кількість з них вакциноване чи не вакциновано? Чи є такі дані? Ви ж розумієте, що в нас статистика йде з початку пандемії. З початку пандемії 145 тисяч випадків підтверджених на COVID-19. Але коли почалася пандемія, не було початку вакцинації. Угу. Тому ми можемо, це буде некоректні порівняння, я розумію. Я скажу тільки про те, що 4800 людей майже загинуло за час пандемії. І, на жаль, серед них 45 медичних працівників. Наші колеги, наші друзі, яких, як ми не старалися, ми не змогли спасти. Тобто, лікування, яке і приписано в протоколах лікування, і при наявності медичних препаратів, кисню, централізованого кисню, не завжди вирішує судьбу хворого. Тобто, ще раз, вакцинування є найбільш ефективним засобом захисту від COVID-19. Олено, скажіть, будь ласка, ще хочеться дізнатися, чи є протиепідемічні обмеження для тих, хто не вакцинований зараз? На даний час на території області діють ті обмеження, які передбачені постановою Кабінету міністрів для помаранчевої зони. І там саме є обмеження відносно проведення масових заходів, коли передбачено, що можна проводити за умови дотримання 4 квадратних метрів на одну особу. У закладах громадського харчування, коли 4 особи має бути за столиками, відстань між там столиками 1,5 метра та інші заходи. Але у разі, якщо всі відвідувачі 100% вакциновані, а персонал даного закладу вакцинований на 80% і більше, дані обмеження, вони не є обов'язковими. Зрозуміло. Олексію, ще одне питання щодо вакцинації, щодо вакцин. Є така інформація, що якщо термін придатності вакцин закінчується, то їх чи списують, чи викидають. Яка ситуація на Дніпропетровщині? Ще до цього не доходило? Дивіться, вакцина, як і всі медичні препарати, як і продукти харчування, да, вони мають свій термін використання. І коли вакцина поступає нам на центральний склад, централізована із Києва,
то починає, є термін придатності на кожній упаковці. І особливо касається це Pfizer, тому що коли вона з температури мінус 70 доставляється з центрального складу в Києві до нас, то термін використання цієї вакцини 30 діб. От за 30 діб, коли ми отримали партію вакцини Pfizer Comirnaty, ми повинні її використати. Але нам дають таку кількість вакцини, яку реально ми можемо використати. Тобто, ну, в нас нема проблем з використанням вакцини. Також ми отримуємо із різних точок вакцину, там AstraZeneca, це і централізована, і гуманітарна допомога, і за державні бюджетні кошти куплено. Також є термін придатності, там одна партія може придатна до 31 жовтня, інша до 31 листопада. Нема проблем, ми використовуємо всю вакцину, ми не допускаємо розливу і не можемо допустити якусь потерю вакцини, тому що це бюджетні кошти, а кожна вакцина – це здоров'я наших громадян. Можливо, є питання, так, будь ласка. Скажіть, будь ласка, чи змінилось з початку пандемії вік тих, хто хворіє на корону, помолодшили, подорослішили, захворіли? І серед тих, хто ушпитали, зараз переважають люди якого віку? Ну, вже всі знають, що COVID-19 помолодшав. От це, мабуть, пов'язано, може, Олена розкаже, що з різними штамами, але це реально, що більшість, тобто кількість дітей і молодших вікових груп збільшилася в порівнянні з початком пандемії. Це дійсно, реально. Дійсно, да. Кількість віковий склад захворілих, він суттєво змінився. Якщо раніше в нас хворіли, це переважно там доросле населення і особи там старше 60 років, то починаючи з червня місяця, в нас дуже різко, стрімко зросла питома вага саме дітей. Це в першу чергу обумовлено циркуляцією штаму Дельта на території області, що було підтверджено секвенуванням в референс-лабораторії сусідньої організації охорони здоров'я. Тому і ті заходи, які на даний час вживаються урядом, вони передбачені в першу чергу для забезпечення більш сприятливого освітнього процесу. Тому і ми закликаємо і освітян щепитися, і вже дозволена вакцинація там для дітей, вже в нас щеплюються дітки 12 років, там 14-17. Тому більше вимагаємо свідомо відноситися до даного питання та своєчасно вакцинуватися. Це діти шкільного віку. Да, але в нас трапляються випадки і серед діток до року. І, до речі, скажемо, що нам дозволили і рекомендували вакцинувати дітей з 12 років, якщо є в них супутні захворювання і вони будуть в зоні ризику. Тому можна щеплювати дітей. А також дітей, які від'їжджають за кордон для з'єднання сім'ї, чи повертаються за кордону, отримавши першу дозу вакцинації, вакцини за кордоном. Скажіть, будь ласка, чи в Дніпропетровщині циркулює більше все ж таки Дельта, чи ну, традиційного, скажімо так, те, що від початку був штам? Ну, традиційного штаму коронавірусу немає. Це вірус, який відноситься до респіраторної групи, як вірус грипу постійно мутує, так і віруси коронавірус теж постійно мутує. Там в середньому кожні 3-4 місяці оновлюється там штам, він змінюється, приспосаблюється, адаптується. І тому в нас були вже там і альта, і бета, і гама там штами. І на даний час переважно більшості це в нас циркулює штам Дельта. Але чим швидше ми щепимося, тим менше шансів вірусу отримувати мутацію, да? Так? Можливість мутувати. Да. І ми на даний час ми бачимо, що коронавірус зовсім витіснив наш звичайний грип. Ми в прошлому році у нас не було лабораторно підтверджено жодного випадку, а по всій Україні це було декілька десятків випадків. Тому там коронавірус, можна сказати так, зайняв лідуюче місце.
і треба цим приймати це і вживати заходи, щоб ми могли жити. Коронавірус не зникне там не в жовтні, не в листопаді, він вже з нами залишиться. Да, він буде постійно, тому нам треба змінювати своє там життя, пристосовуватися, да, жити поруч разом. Наступного року, якщо все ж таки він буде продовжувати так циркулювати, людина, яка зробила щеплення, за рік вона також має повторити щеплення. Так же само, як рекомендована вакцинація проти грипу щорічна, на даний час рекомендована також вакцинація і проти ковіду. Але це буде, це питання буде переглядатися як Всесвітньою організацією охорони здоров'я, так і Міністерством охорони здоров'я. На даний час ті ковідні сертифікати, які видаються, вони дійсні протягом одного року. Дякую вам. Сьогодні ми говорили, я нагадаю, що на тему, як на Дніпропетровщині заохочують до вакцинації від COVID-19. У прес-конференції брали участь Олексій Григорук, заступник директора Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації, та Олена Кузьменко, завідувачка відділення Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб. До зустрічі у прес-центрі відкритого. Будьте здорові!